Привіт! Сьогодні я розповім тобі, як ухвалюються закони у Верховній Раді. Поїхали! Найперше! Право законодавчої ініціативи мають президент, народні депутати та кабінет міністрів. Щоб зареєструвати законопроект в Раді, потрібно підготувати декілька документів. Перше – проект закону. Друге – пояснювальну записку, де коротко розкривається його суть. Третє, якщо законопроект вносить зміни до нині існуючих законів, додається також і порівняльна таблиця. Протягом 5 днів з моменту реєстрації законопроект направляється до профільного комітету Верховної Ради для попереднього розгляду. А ще обов'язково до комітетів з питань бюджету, антикорупційної політики та інтеграції України до Європейського Союзу. Законопроект можуть направити і до інших комітетів, якщо він стосується питань, котрими вони займаються. Щоб законопроект потрапив у залу для голосування, його потрібно внести до порядку денного чергової сесії. Він формується за поданням голів всіх комітетів Верховної Ради, схвалюється Погоджувальною Радою та затверджується депутатами на засіданні Верховної Ради. Загалом існує 3 читання для розгляду законопроєктів, однак більшість ухвалюється за 2 читання. Під час першого депутати обговорюють основні принципи та структуру законопроекту. Під час другого читання відбувається постатейне обговорення, розглядаються поправки народних депутатів, згодом прийняття в цілому. Третє читання, якщо воно є, передбачає доопрацювання та узгодження в цілому. Для ухвалення законопроекту його повинні підтримати щонайменше 226 депутатів. Далі його підписує голова парламенту та передає на підпис президенту. Глава держави має 15 днів, щоб підписати законопроект, або може накласти на нього вето. Верховна Рада має змогу подолати вето президента, якщо за це рішення проголосує конституційна більшість, тобто не менше 300 депутатів. І нарешті фінал! Закон набуває чинності через 10 днів після його оприлюднення в офіційних джерелах Верховної Ради, якщо інше не сказано у тексті законопроекту, але не раніше його офіційної публікації.